Помер колишній держсекретар США Генрі Кіссінджер. За життя політик пішов у власному будинку в штаті Коннектикут. За 100 років, які Кіссінджер відзначив у травні, він встиг навести дипломатичні мости з Китаєм, спробувати владнати війну у В'єтнамі та отримав Нобелівську премію миру. Одні називали його геніальним дипломатом, інші – воєнним злочинцем. Не оминув увагою він і незалежну Україну, зокрема, нашу боротьбу проти російської агресії. Чим запам'ятається Генрі Кіссінджер, розкаже Анна Басова. Шлях у велику політику єврейський біженець із нацистської Німеччини турував у розпал Холодної війни. Випускник Гарварду і ветеран Другої світової війни. У 1969-му він став радником з нацбезпеки президента Річарда Ніксона. А ще за кілька років очолив Держдепартамент США. Саме за його каденції почалося пом'якшення у ядерному протистоянні Вашингтона і Москви. Нині ці часи називають періодом розрядки. Ще одне покращення, яким завдячують Кіссінджеру – дипломатичні відносини з Китаєм. Підґрунтям для наведення мостів став його таємний візит до Пекіна у 1971-му. Великим успіхом називають його так звану човникову дипломатію 73-го, коли за посередництво Держдепу затихла арабо-ізраїльська війна. Потому в Білому домі стверджували, буцімто ізраїльська прем'єрка Голда Меїр особисто дякувала Кіссінджеру за допомогу. Спадок Кіссінджера суперечливий. Є досягнення, стосовно яких історики дійшли згоди. Це розрядка напруженості з СРСР і відкриття Китаю для Заходу. Водночас його діяльність в Азії та деяких частинах Латинської Америки значно менш гідна. Там його згадуватимуть без теплоти. За припинення вогню та виведення американських військ з В'єтнаму Кіссінджер отримав Нобелівську премію миру. Водночас в'єтнамський лідер Ле Дик Тхо від нагороди відмовився. А двоє членів Нобелівського комітету навіть подали у відставку за такий вибір. Адже для боротьби з комуністичними силами на півночі країни американські сили бомбардували нейтральну Камбоджу. За 2 роки комуністи все ж захопили В'єтнам повністю. Неоднозначну позицію висловлював Кіссінджер і щодо України. У 2008-му він виступив різко проти прийняття України до НАТО. 2015-го критикував санкції проти Росії та навіть намагався виправдати окупацію Криму. А торік у травні на Всесвітньому економічному форумі в Давосі ось так прокоментував війну Росії проти України. В ідеалі лінія розмежування має повернутися до статусу кво. Я вважаю, що продовження бойових дій за цим розмежуванням перетворить війну за свободу України, до чого завзято взялося НАТО, на війну проти самої Росії. Та вже за 2 місяці Кіссінджер закликав під час імовірних переговорів із Москвою не поступатися територіями України в обмін на мир. А в січні цього року навіть підтримав вступ до НАТО, за що йому особисто подякував президент Володимир Зеленський під час вересневого візиту до Сполучених Штатів. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».